Ця дев'ятиповерхівка знаходиться по вулиці Дудикіна, 26А. Квартира пані Людмили розташована на останньому поверсі. Розповідає, близько 20 років тому почались проблеми з покрівлею. Відтоді жінка вимушена щодня боротися з мокрими стінами і пліснявою. Почали затікати, от середня кімната, от тут от около входу. Начали затекать стены вот здесь, вот, вот коридор, общий коридор, начал капать. Ленинский тогда еще райисполком никаких действий по этому поводу не принимал. Людмила каже, під час танення снігу і дощі вода тече зі стелі і по стінах з більшою силою. Причина – дірявий дах і несправна зливова каналізація. Наразі пошкоджені усі три кімнати і кухня. Но такую погоду, как дождь, извините, мы ничего не можем сделать. Оно все стекает, ливневка не оборудована, крыша вообще в ужасном состоянии. Склона этого для стека воды на нашей стороне, где вот именно крыша над нашей трехкомнатной квартирой, то есть там вообще его нет. А у кімнаті, де живе онука Людмили, грибок та плісніва взагалі з'їли майже пів стіни. Відклеюються шпалери. Жінка розповідає, неможливо зробити ремонт і немає сенсу купувати нові меблі. От все розростається і розростається, все увеличується і увеличується. Тут от можна по от цьому посмотрети, що от було чуть-чуть, тепер воно потекло сюди. Оттуда там теж розтікається все по цій стінці. В одній зі спалень замість килима на підлозі лежать ганчірки, які треба міняти кожні 2-3 години. Возле телевізора лежить тряпочка. Показуємо. Показую тряпочку. Це тряпочка. Це тряпочку поміняли утром сьогодні. Крім того, віднедавна почало затоплювати і квартиру сусідів, які проживають на 8-му поверсі. Але туди потрапити і поспілкуватися із мешканцями ми не змогли. От этого, естественно, вот живущие подо мной люди, которые сделали хороший ремонт недавно, не было у нас этого, а вот в этом году это так потекло, что затопило даже на 8-м этаже квартиру. Перший раз комунальники обіцяли відремонтувати покрівлю ще у липні 2017 року, потім наприкінці серпня. Нині представники керуючої компанії «Місто для людей Запоріжжя» кажуть, будинок включено до списку на проведення поточного ремонту даху. Ранее были обращения от жильцов данного дома по вопросу протекания кровли, после чего мастером было проведено обследование кровельного покрытия и составлена дефектная ведомость. Выявлено отслоение и вздутие рулонного покрытия. Вот, і виявлено, що потрібно відремонтувати 100 квадратних метрів. Провести поточний ремонт покрівлі по вулиці Дудикіна, 26А, керуюча компанія «Місто для людей Запоріжжя» планувала у березні цього року. Але у зв'язку з несприятливими погодними умовами необхідні роботи обіцяють виконати вже у квітні. Євгенія Ліпа, Лополушко, ТВ5.